Показую практичні черевики від бренду Animal. Зверху у нас йде поєднання штучної шкіри, маємо міцну гнучку, ось таку підошву, моделька демісезонна, комфортна гумочка для одягання, петелька. З внутрішньої сторони йде замочок для зручності при одяганні і всередині підкладка та усилка з штучного хутра, яка додатково робить модельку теплою та практичною. Ось така базова моделька підійде під будь-що. Придбати можна на нашому сайті aifmami.com.ua.